Вітаю на годиннику 13.00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 15 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них двоє жителів Кам'янець-Подільського району, які уже госпіталізовані в Хмельницьку інфекційну лікарню. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12.30 в області офіційно зареєстрованих 379 випадків на COVID-19. З них 117 осіб одужало та 10 померло. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 364 випадки COVID-19. 10 тисяч квітів у горщиках в день у Хмельницькому висаджують працівники комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста. Про це Суспільному розповіла начальниця дільниці з озеленення Надія Губіцька. Де вирощують рослини для квітників міста, бачила знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Це теплиці комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста. Тут вирощують квіти, якими прикрашають квітники Хмельницького, розповідає Надія Губіцька. Кани, чорнобривці різних видів, агератум, львіний зєв, целозія, портулак – це те, що ми вирощуємо, хлорофітум, але є ще те, що ми і закуповуємо, різні види бігоній. От сальвія, от що красна, цинерарія. Деякі види квітів закупляють у Львові, каже Надія Губіцька. У нас трошки тепличні умови в зимовий період, не вистачає тепла, того нам приходиться просто купувати. У Хмельницькому парку Шевченка перед пам'ятником поету створили квіткову вишиванку. Аби висадити таку клумбу, потрібно один день. Над створенням квіткових дизайнів працює 8 працівниць Хмельницького зеленбуду. Про процес створення далі розповідає Надія Губіцька. Жінка розробляє ці дизайни. Підходжу, от квітник є, на квітнику, значить, заміряємо, який метраж, значить, робимо різні розбивки, підбираємо квіти. Оце те, що я роблю з допомогою своїх дівчат. А далі ми висаджуємо. По всьому місту зараз працюємо з візерунками. І так як нас от в сквері Шевченко, фасадна частина в нас буде вся з візерунками. Всього у обласному центрі налічується 27 квітників. До кінця місяця планують усі висадити квітковими візерунками, додає начальниця дільниці із озеленення Надія Губіцька. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відновили репетицію балету «Чаклунка». Хореографічна вистава – перша, яку покажуть глядачам після карантину. Про це розповів Суспільному виконуючий обов'язки головного балетмейстера театру Юрій Савон. Як працює хмельницька балетна трупа після тривалої перерви, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це один із сетілайтів з афішою «Чаклунки». Він досі висить у місті. Прем'єра балету мала бути 27 березня до Міжнародного дня театру. Та завадив карантин. А це велика зала облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Тут звучить музика, під керівництвом балетмейстера Юрія Савона працює балет. Йде відновлена репетиція хореографічної вистави «Чаклунка». Ми готуємо хореографічну виставу за мотивами казки «Спляча красуня» «Чаклунка». Це і важко, і ми не можемо зібратися всі. І ми переважно на репетиції збираємося, вистраюємо якісь дуети, сольні якісь картини, працюємо з солістами. Масовку, звісно, поки не задіємо, щоб не збирати більше людей. Хореографічна вистава костюмована. В першу чергу у ній має бути картина. Це світло, декорації і костюми, каже Юрій Савун. Автор декорацій – Олександр Долоянц. Які пошиті просто… Це прем'єра вистави і це прем'єра цього лібрето. Це наше авторське бачення. Так, ми взяли за основу і казку «Спляча красуня», і бачили ідею про фільмі «Малефісента», але ми… Не будемо розкривати карти, гарно закрутили сюжетну лінію так, щоб глядачей вразити як і дітей, так і дорослих. Щодо зустрічі із глядачем, каже балетмейстер, то вистава від балетної трупи театру запланована на період закінчення карантину.
Мистецтво сценічне, воно потребує живого глядача і живого спілкування саме з глядачем. Тільки тоді воно буде мати той ефект на глядача, який ми намагаємося добитися. Звісно, онлайн ми будемо знімати окремі анонси, окремі шматочки, окремі фрагменти, щоб глядач знав, що ми працюємо і очікуємо на нього, щоб заінтригувати. Але ж, звісно, ми будемо очікувати глядача в залі, бо це живе спілкування. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин о 17:00.